Масово святкувати в Дніпрі почали зранку середи на фестивальному причалі на набережні річки. Сотні людей із прапорами та у вишиванках зібралися, щоб стати частиною всеукраїнського святкування. Розпочали з державного гімну та хвилини мовчання, вшанували пам'ять усіх загиблих за незалежність. Бойові прапори схилили. Дванадцятеро дніпровців 24 серпня отримали президентську відзнаку, ювілейну медаль «25 років незалежності України». Це освітяни, волонтери, лікарі, працівники культури, промисловості, журналісти. Але нагородили у день народження держави усіх, кого відзначили на теренах області. Та для початку. Спочатку разом подивилися трансляцію військового параду на Хрещатику. Мали бути прямі включення з різних міст України, втім, у Дніпрі своєї черги так і не дочекалися. Вочевидь, щось пішло не так технічно. Але публіка і без того не нудьгувала. На фестивальному причалі містечко майстрів. Кожен район області привіз виставку «Надбань», які всі разом представляють обличчя Дніпропетровщини. У районних наметах можна було і прикраси вибрати, і покуштувати, і поспівати. Віддаю столярне діло групу столярові. І відук ножок різьби по дереву. Обучаю дітей різьби по дереву. Роботи і дітей, і свої. Казали, хтось і тими будемо зустрічати, співати. За країну вишневу мою, країну, козацькою славою хрещений храм не поставить на всіх на коліна. Героїчний народ у бою не здолати. А в спеціальному наметі святковий прийом ведуть чиновники, представники міської влади. У нас є можливість прямого контакту непосередньо з нашими жителями. Тобто не той, який кожен там може прийти там на прийом, або там ко мені як заместителю, або як депутату. Тут є можливість контакту з людьми. Після трансляції військового параду у Києві, власне, нагородження. Я хочу сказати спасибо за внимание к нашему движению, которое на сегодняшний день является наверное, важным. За что наградили? Да не за что. Просто мы делаем каждое свое дело и считаем, что именно скаутское движение является важным сейчас движением, которое борется с одним из вызовов нашей страны – это воспитание молодого поколения. Я хочу всем украинцам пожелать веру в себя, в свою страну, поздравить с этим торжественным днем. Никогда не сдаемся, всегда улыбаемся. Это в моей жизни вторая такая награда державная. Вот первая, это у меня была орден замужества, она юбилейная, как бы сказать, подчеркивающая то, что мы должны и строить, и создавать национальные сооружения, ну и при первой необходимости вот, стать на свои рубежи, на своей родной Украины. Хочу поздравить от своего имени, от имени своей семьи, от имени своих боевых товарищей со своим праздником. Пожелать первую очередь мира над головой. Остальное у нас есть. Дніпряни вітають Україну та українців з Днем Незалежності. Усі єдині. Цього року свято викликає особливі почуття. Усіх жителів України вітаю святом, бажаю їм щастя, здоров'я і щоб побыстрее закінчилась війна. Поздравляю всіх з Днем Незалежності, щоб нас ніхто не ущемляв, ну, свої права, свій народ. По-перше, я гордий. З того, що я живу в цій країні, яка б вона не була, це моя країна. Я тут народився, мої батьки, діди. Дніпро, вся Дніпропетровщина зі святом. Поздравляю всіх жителів з цим прекрасним праздником, що всі гордились українці, що вони українці. 25 років вже Україна незалежна, і це дуже важливо для нас і для всього українського народу. Ми вітаємо всіх жителів Дніпропетровської області з Днем Незалежності України. Нам 25 років в цьому році. Це заслуга багатьох всіх жителів України Дніпропетровської області. Зі святом! Вітаємо! Нехай душа у вас ніколи не старіє. На білій скатертині будуть хліб і сіль. Своїм теплом вас завжди сонце гріє. Слова подяки линуть звідусіль. Кирило Бережний, Андрій Райський. Новини 9 каналу.